Przegląd przestrzeni projektu Project Hive. Co cen czeka Twoje podróż w Project Hive? Dzień dobry, przyjaciele, jesteśmy z Ukrainy. Z radością witam wszystkich na moim kanale. Stopień jak zawsze Twoim niepoważnym panem Jadas. A w tym filmie mamy wyraźną nowość, bo projekt jest naprawdę jak studenci oczekiwani i po prostu kolorowi. I to projekt Project Hive. To znaczy, sprawdzimy, pokażemy i przezdujemy szczegółowo wszystko na temat projektu. Razem obejrzysz ten film do końca, bo projekt jest to naprawdę ciekawy, a po jego obejrzeniu na pewno będziecie mieć pewność, że ten konkretny projekt przyniesie duże zyski. Zaczynamy! Окей, дистрілся лірічне. На початок повім кілька слов о платформі. Як видить, є там южна їх стороні. Властицьвих цілим бить скоментовані дослівне в двох словах, але то всичко суж найвиразні тоні задзяла. В концю то є попросту цоля несамовитого, нігди чого такого не відділи. Проєкт строні є фасцінуєнці і запера дех в персях дзенки тему проектові, а також комбінаціям циберпанковим в тим засобі знайден абсолютно шилька інформація от інформації о дружині по субтельним грен. Jestem pewien, że wszystkich chcą dowiedzieć się więcej o projekcie Hivel, więc zaczynajmy. Co to jest Project Hive? Jest to gra fabularna, play-to-earn, w której grasz jako własny robot z innymi graczami, którzy również mają własne powstanie, a także roboty. Можливо, є рівнеж куповане, спродавання і уживане NFT в битвах. Мислен, що в моменті, де цей проєкт сліне з реалістичної графіки і файного десигну, юж то зрозумець. Як вигляда розривка в Project Hive? В тих же можемо вибрати довольні з 3 трибов і одночасно добре сен бавиться і заробляти пеньонзе, а сам то. Поленчене пічу є, він чу є. Ліберон стен сіцянжен мусиш виконувати подзені задання і вальчити з іними учасниками о валютне вже. З гури повин же битви сон бардзо файне і екстенсуя. Фабула певе. Виберем стен дроген можна общаться через колейне раздельне истории и открыться темнопце универсальных зисков. ПВП на дужен скан. Крутко мувенце то трип для правдзливих менжисы воєвников. Можеш полюнце стіли зе знаємними іними членками і авансовець в шерегах на арене люб долончить до кляну, аби подбіць всичко секція. Як можеш заробити? Опруч грання в тен несамовитон грен, в ктурий можеш вибрати свойон з жонкен без взгляду на всичко. Бензеш мукл рівниш зарябець почас грі. Понєваш гра з категорії P2ON ма 4 or 5 способи заробляння в мяновіце. Number fun метода. Войни територіальні. Битви клянові от бівяїн сен два рази в тигодні, в ктурих розгріване сон пула награ з дужими наградами. Поєнки ту. Вайе, ПВЄ і ПВП. Цон дзєння можеш здобіватися награди. Сезон рангігове ПВП, відаження циклічне. Number 3 вайе. Йон стуж свій клян, тут ай можеш отшимати цон дзєнця додаткові награди. Number 4 метхо. Трейдинг NFT на ринку. Всичко є тут ясне. Хендюлер закупленим люб вигляними NFT на ринку і спродаєш в той спосіб заробляться на рівні ж курсів виміни. Окей ж. Коментар. В житті в істоці кілька лет тому не могло собі навіть виобразити, що то є справдзливий гранець в грі комп'ютерован бев сен добже і одночасно заробен з пеньонзе. То всичко є справдзиве венц Project Hive. Є виразне проєктом, который розв'язує дуже проблем сектора кер. Мимо то зеспул проєктове, твожен лодзе, досвідчені енергетичні
популярні і цільові. Очевидно, можна на них полягатися, і я стемпевен, що допільнуєм тень справи до кінця і побачимо екран, який подбіє пшістість криптовалют. Для того постановляємо весь пшиш проєкт для себе от початку до кінця всіми можливостями і неможливими методами. Моїм зданням великий сукцеш і шум перед нами. Прицелі то все, що мам, перед нами, вінці цікавих інформацій, до побачення в наступному номері.